Доброго дня, шановні пані і панове, обрізали виноград і в наявності дуже багато лози. На сайті ми вже додали всі наші сорти. Сорти, ще раз кажу, провірені часом. Це ті, які більше всього востребовані на базарі. Найгарніші, найдобріші, ті, що дуже добре продаються. Всі інші я просто відфільтровую і відбраковую. Тобто, кому цікаво, під відео в описі буде ссылка на сайт. Можете перейти, оглянути, замовити чубуки. Чубуків кількість обмежена, дуже швидко їх розберуть. Хто хоче встигнути, то обирайте, замовляйте. Чим класно іменно чубуками розмножувати виноград, це найпростіший способ. Зараз ви купили чубук на 4 почки, він з двох сторон буде залитий воском. Підрізали воск, зробили лунку посадочну в коліно найкраще землі, наниз отак зробили дренаж. Це може бути фракція крупна щебеню або каміння побито, допустимо, це стіни ось такий всякий хлам. Зверху відро 2 перегною, пухкого, можна трошки додати землі, яку брали з цієї лунки, перемішали. Можна дати з півведерка піска. Зробили пухкий ґрунт, туди вставили чубуки, добре залили водою. Єдине, що верхня почка чубука має десь на отак виходити ниже лунки. Ви робите луночку поливну, садите цей чубук, засипаєте його землею до весни, і він в сплячому режимі стоїть до весни. Весною розгребли оцей грудочки десь в травні місяці, коли у вас вже заморозків не буває. Чубук просипається, починає рости. Він росте в тому місці, де ви обрали його, зразу наростає дуже гарна коренева система. Це я зразу відповідаю тим, хто буде писати, та ні, краще замовити саджанці, в школки треба вирощувати, це все бред. Це все ділається для того, щоб продавати вам саджанці. Якщо ви вирощуєте для себе, вирощуйте сразу же саджанець на місці, на якому ви оприділилися. Тоді буде гарна кормова система, він не буде страдати від засухи, буде завжди вам віддавати гарний урожай. І побачите, буде мільйон плюсів. Єдине що, 4 бруньки втикнули. Рекомендую дублірувати, робити хоча б 2 такі в одну лунку. Якщо обидві прийнялися, ілі же виламуємо одну, а краще просто відкопали, десь в другу сторону відсадили. Ну, одною процентів на 90 вони приживаються. Інколи бувають, ну не приживаються тільки тоді, коли лоза підсохша. Якщо лоза свіжа, зразу була напитана водою, запечатана воском, вона 100% до весни буде хранитися. Також ці чубуки можна заклити воском, ті, що я вам прийшлю, положити або до холодильника, або до погреба і до весни хранити, потім теж їх розпечатуєте. Як я вам показував, укоріняємо в воді, починаємо це в кінці лютого робити, і на травень у нас вже буде саджанець десь отакою длиною вегетативною зеленою масою з добрим корінням, ви висаджуєте. Це в основному робиться тоді, коли у вас коротке літо. Тобто, якщо ви десь в холодному кліматі живете, в моєму кліматі це робити не обов'язково, літо довге, ще й у нас осінь таке ж те саме літо, тобто все добре визріває, з цим можна не заморачуватися. Ну, в принципі, можна робити так і так, дивіться, кому як удобно. Також у нас на сайті зараз цікава акція «Чорна п'ятниця», бокси будуть за 1000 гривень, за 700 і за 300. Ну, всім рекомендую звернути увагу на бокси за 1000 гривень. Туди буде йти насіння, наповнення більше ніж на 2500. Він коштує 1000. Ви берете цей бокс і вам вистачає всього насіння повністю засадити і ще сусідям роздасте. Дуже класні бокси. Перечень, що туди входить, прямо на сайті можна прочитати, вибрати. Може комусь за 1000 це просто багато насіння, беріть за 700. Тобто оці бокси у нас продаються, теж їх небагато. Встигніть замовити, кому цікаво, так що переходьте, дивіться, обирайте. Ну і, звичайно, чубуки. Нікому нічого не придержую, хто перший замовив, той і забрав. Вибачайте, їх мало, люди швидко розбирають, встигнете замовити, ні, то на наступний рік зустрінемося. Всім дякую і гарних врожаїв.